którzy tutaj zostali przesiedleni ze wschodu. Перед різдвяна зустріч у Львівській митрополичій Курії 22 грудня духовенство і світські особи, які служать у митрополичій Курії, молилися, колядували і дякували Богові за рік, що минає. В зустрічі взяли участь архієпископ Львівський М'ячеслав Мокшицький і папський посланець-розподільник милостині кардинал Конрад Краєвський. Окрім молитви, спільним було і оплаткове побажання перемоги і миру для України. Хоч раз шиповам. Ексцеленцію, запрошуємо цілий час і чекаємо. Ладно. Troszeczkę tylko. Piękny, Bóg zapraszam. Ekscelencjo, ja tam dałem dwie koperty księdzu Andrzejowi. Jedna jest od Kirka i tam jest 500 euro jako darek, a drugie... Niech Pan błogosławi. Z uczyniami jak dziękuję za wszystko.